У музеї «Територія терору» провели дискусію щодо простору, де раніше був фонтан Кульбаба, який демонтували на початку червня. Ми розглядаємо окремий дослідницький проєкт, який би розглядав радянську спадщину не лише у Львові, а в принципі в Україні, тобто як частину нашої експозиції. Тобто ясно, що зараз ці об'єкти от вони будуть представлені в просторі музею десь стихійно, ну тому що окремо не планувалося площ для того, щоб це експонувати. Ми хочемо це дослідити, прокомунікувати. У музеї вже зберігається частина монументу Василю Пересаді. Він був першим секретарем комуністичної спілки молоді Західної України. У лютому цього ж року у музей передали елементи монументу слави та вітражі з палацу дитячої творчості, що на Погулянці. І нам його передали для експонування і для дослідження, власне, як пропаганда радянська працювала з дитячими приміщеннями, тому що нібито то такі гарні кольорові скельця, але насправді там захований серп молот, червона зірка, горни і разом з квіточками. Ми його досліджуємо, плануємо його експонувати з такою підсвіткою поставити, щоб, в принципі, можна було добре розгледіти їх. Пам'ятник Юрію Великановичу, що був учасником громадянської війни в Іспанії та членом комуністичної партії, передали в музей терору цього місяця. До цього він зберігався у комунальному підприємстві «Дністер». Це є мистецькою пам'яткою, передусім тому, що робота ця виконана була досить іменитою художницею місцевою. Вона за неї також і отримала премію державну. Але через ці складні контексти, ця робота дуже часто потрапляла під якісь вандальні практики. За словами директорки музею Ольги Гончар, вони спілкуються з іншими музеями і в майбутньому хочуть зробити виставковий проєкт об'єктів радянської доби. Іван Кадусько, Тарас Фомін, ЮА Львів.